Біфрен. Спокій за ясної голови. Володимир Фесенко, політолог, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас. Якось Шойгу фальстартанув, як то кажуть. Ну, маємо вже таку спільну реакцію наших партнерів, західних партнерів і, зокрема, також представники Білого Дому. Вони чітко дали зрозуміти Російській Федерації, зокрема і Шойгу, і керівництву Російської Федерації, що може бути, якщо все ж таки Росія піде на цей крок. Чому так топорно, пане Володимире? А що вони якось елегантно діяли раніше? 24 лютого в Бучі, в Ірпіні, в Маріуполі. Фактично вся ця війна – це топорна робота. Брудна, кривава робота, де топорність – це ще м'який вираз, м'яка формула для визначення того, що робить Росія. Та й багато чого іншого. Їх політика, навіть пропаганда теж є топорною. Вони дійсно зараз запускають цей наратив, але знов-таки це термін дуже делікатний. Є такий термін, називають ІПСО – інформаційна, політична, інформаційно-пропагандистська спецоперація. От саме це і відбулося. Дійсно, дивно, що вирішили використати Шойгу для цього. Там можна було і в інший спосіб це зробити. Але, мабуть, Лаврова вже не сприймають, а оскільки з Шойгу були контакти, зокрема, і міністр оборони США – можливо, в Кремлі вирішили, раз так, раз Захід зараз контактує, я зараз поясню чому, давайте тоді будемо втюхувати Заходу нашу версію, що ось який поганий Київ. Це не Москва готує ядерну війну, ядерну атаку на Україну, чого всі побоюються. Останні місяці це головний страх, який є, що Росія дійсно може використати навіть в перспективі хоча б тактичну ядерну зброю. Ну, вони так на початку і власних громадян годували тим лайном, що ніби Україна могла напасти на Росію. Так, а і зараз вони ту саму тактику використовують, що нібито це не Росія, а це Україна винна. Те, що ви згадали, вони ж кажуть, що це Україна планувала напасти на Росію, а ми змушені були зробити на випередження. Так і тут. Дійсно, правий президент Зеленський, коли він попереджає, що всі ці заяви, пропагандистські заяви, брехня явна, ніяких підтверджень немає, але це може бути використано для виправдання відповідних дій з боку Росії. Що, мовляв, Росія використовує тактичну ядерну зброю для того, щоб не дати можливість Україні щось зробити. І дуже добре, що була спільна заява представників уряду США, Великобританії, Франції, що вони визнали це брехнею. А те, що наше керівництво, зокрема міністр оборони, запросили представників МГАТЕ, давайте перевіримо, нам нема що приховувати. На всі ці речі треба відповідати. Але я тут поясню важливий момент, тому що є конспірологія певна. Чому все ж представники урядів, міністр оборони, зокрема, США, Великобританії, Франції контактують з Шойгу? Саме тому, що вони побоюються, що в Кремлі можуть піти на ядерні авантюри. І тому краще бути в процесі консультацій, комунікації, щоб стримати їх. І я думаю, там надсилаються необхідні сигнали, те, про що сказав президент Зеленський. Я думаю, що там не прямо, не публічно, але достатньо жорстко попереджають росіян, що може бути, якщо Росія спробує використати ядерну зброю. І ще один важливий момент. Тут мені здається, що Шойгу, формально це про брудну ядерну бомбу. Але насправді вони хочуть переговорів, вони хочуть домовлятися про мир, вони не можуть виграти цю війну. І хочуть вони домовлятися, тому що програють. Так, саме так. Так, пане Володимире, давайте ще один епізод обговоримо, тому що небагато часу. Дмитро Кулеба закликав заборонити канал Russia Today у всьому світі через підбурювання до геноциду. Так очільник МЗС відреагував на заяву топ-менеджера російського пропагандистського телеканалу. Антон Красовський, пропагандист, в одному з інтерв'ю закликав до вбивства українських дітей. Уряди, які досі не заборонили артій, повинні переглянути цей уривок. Це те, на чиєму боці ви стоїте, якщо дозволяєте артій працювати у ваших країнах. Агресивне підбурювання до геноциду. Ми віддамо цю людину під суд за це, яке не має нічого спільного зі свободою слова. Заборонити артій у всьому світі. Пане Володимире, отже, ми розуміємо, що заборонити Раша Тудей – це те, до чого зараз уже схиляються майже всі європейські країни, і цей канал він в хитрий спосіб намагається обходити, міняє там адресу свого сайту і так далі. Але от персонально, як сьогодні важливо покарати таких людей, які закликають до знищення наших дітей, закликають до геноциду? Окрім суду, санкції, які сьогодні у нас є механізми, щоб ці люди сиділи за ґратами? Ну, на жаль, за ґратами вони можуть опинитися, якщо будуть підконтрольні правовій машині західних країн або України. Поки вони в Росії, фізично покарати їх неможливо. Але я думаю, що така можливість з'явиться через певний час. На сьогодні найбільш простий спосіб реагування, на такі просто, знаєте, слів немає. Просто казати, що це ганебно. Ну, це фашизм. Це є справжній фашизм. Вони говорять там про боротьбу з нацизмом, а от саме це і є справжній фашизм. Між іншим, в законодавстві практично всіх країн є відповідальність за заклики до насильницьких дій. Тут просто прямою мовою. Прямою мовою. Абсолютно правильно це зафіксував міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, що це фактично заклик до геноциду. І тут ще, знаєте, посилює відповідальність за це, те, що він закликає вбивати дітей. Це ще більший злочин. І в цьому сенсі, я думаю, що мінімум, що можуть зробити, це санкції, персональні санкції. Хоча в Russia Today вже зрозуміло, що там сталося, вони вже його нібито звільнили. Але в такій формі, що він насправді правильний пацан. Вибачте, я так тлумачу їх мовою, але трошки не так висловився. Але ж не тільки цей Красовський, багато інших. Свідчень таких фашистських заяв дуже багато. І я думаю, що це має бути окремим напрямом в будущих розслідуваннях, заклики до геноциду, які врешті-решті приводять до того, що у нас на нашій території відбувається. Коли вбивають наших людей, коли гвалтують і тому подібне. Саме це є наслідком цієї атмосфери, кровожерливої атмосфери в російських засобах масової інформації, в російській пропаганді. Так, пане Володимире, дякуємо за розмову. Будемо сподіватися, що всі людожери будуть покарані рано чи пізно. Володимир Фесенко, політолог, був з нами о цій порі.